Почнімо з найважливішого. Конституційний суд днями ухвалив рішення, яким скасував частину норм українського антикорупційного законодавства. Ви у відповідь на це рішення Конституційного суду назвали їхнє рішення таким, що несе загрозу національній безпеці. І вносите в Верховну Раду законопроект, який передбачає звільнення суддів Конституційного суду. В такому випадку почнемо з того, на вашу думку, чому Конституційний суд ухвалив те рішення, яке він ухвалив, і які загрози національній безпеці це рішення в такому випадку несе? Дякую за запитання. Всім ще раз доброго вечора. Ви знаєте, перш за все, я хотів би сказати, що, в принципі, сьогодні робота Конституційного суду я оцінюю як ураган. І ми говоримо про наслідки цього урагану. Хоча я впевнений в цьому, і моє не випадково було рішення через законодавчі ініціативи боротися саме з ураганом, а не з наслідками. Ми пам'ятаємо 19-й рік з вами, коли Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Ми потім в парламенті його відновлювали. Зараз знов, як я називаю, такий неочікуваний сюрприз, який спрямований проти держави України. Впевнений, що багато людей за цим стоїть. Ми бачимо вже відкрито через звернення до Конституційного суду, які це партії, не хочу про них говорити, хоча можемо відкрито говорити вже не вибори, тому це ми знаємо з вами, що це представники ОПЗЖ, представники Майбах. Кого? За майбутнє. За майбутнє. Так. Вибачте, такий вже є сленг в Верховній Раді, то Мерседес. Ну, в принципі, да, у кожного з них є Мерседес, це є правда. В принципі, що хочу сказати, мені хотілося б, щоб по той бік телеекрану люди розуміли, про що ми говоримо, про які загрози і що робити з Конституційним судом. І в якому стані опинились ми в ніч засідання РНБО і мого швидкого реагування, я вважаю, що воно було правильним, швидким і зупинило майбутні дії Конституційного суду. І сьогодні ми з вами бачимо, що могло відбутися. Сьогодні вони могли скасувати, наприклад, земельну реформу. Вони побоялись і людей, які прийшли до них під Конституційний суд. І коли ми знали, що у вівторок, це завтра, так? Да, має бути засідання з приводу неконституційності закону про українську мову. Ми розуміємо з вами, що це ризик, і тому я сказав, що це небезпека для держави. Я розумів, що вони це зроблять. Вони, це перший крок був те, що вони винесли таке рішення, тому що вони випробовують державу, випробовують президента, яка буде реакція. А що буде далі? Що буде далі після цього рішення? В принципі, вони анулювали. Це моє бачення. І бачення юристів нашого офісу, вони анулювали, в принципі, і нівелювали роботу НАЗК. НАЗК можна просто закривати. Ми далі, що ми бачимо, далі вони піднімають питання ВАКСу. Вищого антикорупційного суду України, який ми запустили, до речі, вересні місяць. Я впевнений, що вони тепер через моє рішення і через законопроект, і через те, що я вважаю, що це, вибачте за таке порівняння, це як дамоклав меч буде висіти над ними, і вони не скасують ні земельну реформу, ні закон про українську мову, ні закон про ВАКС. Я так вважаю. В принципі, задача їх, ту, що я бачу, це скасувати і демонтувати повністю інфраструктуру антикорупційних органів нашої країни. І це великий сигнал. І після їх рішення, да, що ми отримали? Ми отримали одразу багато сигналів від наших західних партнерів. Ми отримали сигнал від Міжнародного валютного фонду. Ніякої співпраці не може бути. Ніяку місію можете не очікувати. А я не хочу скривати від нашого суспільства, про що йде мова. Якщо не буде місії, у нас буде, і у нас є дірка в бюджеті, про яку ми всі відверто можемо говорити через кризу, кризу світову, кризу в українській економіці, кризу пов'язану з ковідом, тому нам потрібна допомога наших партнерів. Такий самий звіт і сигнал ми отримали від Світового банку, від ЄБРР, від всіх послів Великої Сімки, які знаходяться в Україні. А сьогодні, тому я вніс терміново цей законопроект, щоб зупинити їх дії. Вважаю, що це продержавницька позиція.